А поки що я запрошую вас до сонячної студії ранкового шоу «Донбас Лайт». Ми вже починаємо разом із вами святкувати Міжнародний день бігу. Бачили ми з Микитою сьогодні, бігли на вулицю. Купа людей реально бігає, займається спортом на вулицях Сєвєродонецька, я впевнена в тому, що і багатьох інших міст Донбасу, вважаючи це за ранкову руханку, таке кардіотренування. А чи знали ви, шановні, що до цього кардіотренування також потрібно розминатися? Чи робите ви розминку перед тим, як виходите на великий кілометраж, аби побігати? Про це сьогодні ми більше поговоримо і навіть попрактикуємо разом з нашим сьогоднішнім гостем – легкоатлетом. Зустрічайте, Станіслав Кулєш. Доброго ранку. Доброго утра. Як давно ви бігаєте? Я бігаю вже 20 років, займаюся легкою атлетикою непосередньо. А коли це стало професійно? Ну, знаете, я уже записался на легкую атлетику, хотел стать мировым рекордсменом, поэтому для меня это сразу начало быть профессионально, профессиональный подход. Вы с ранку бегаете? Раньше бегал, сейчас я постоянно тренируюсь на стадионе, поэтому я не нуждаюсь. Вам вистачає? Да, мне этого достаточно. Для людини, яка професійно не займається бігом і обирає собі заруханку, зранку біг, це нормально чи все ж таки треба робити руханку таку класичну? В будь-якому випадку потрібно буде розмінатися, тому що ми в першу чергу тренируємо не тільки мишці во время бігу, але у нас ще працює серце, органи дихання, і потрібно підготувати ці органи до тренування. Тому розмінатися 100% треба. А яка дистанція буде нормальна для початківців? Ну, хотя бы надо, вообще надо, конечно, уметь чувствовать свой организм. Кому-то достаточно и 500 метров пробежать, там это три круга на школьном дворе. Кому-то надо и километр. Все зависит от человека. Кто-то выйдет полненький, кто-то выйдет худенький. Опять же, сейчас жарко, сильно много не побегаешь, кислорода мало. Надо заниматься хотя бы в первой половине дня, и то до 8 утра. Тогда можно большой объем работы сделать. Если это в обед, то, конечно, очень тяжело будет отбегать нормально. Все зависит, конечно, и от погоды, и от человека индивидуально. А как зрозуміти, що вже досить? Тобто, ну, ти закінчив, впав. И все. Нет, на самом деле, ну, будет сигнал организма в любом случае. Сердце будет сигнализировать, что уже начинается задышка, кровь тяжело перекачивается в организме, там, возможно, повышение давления. В любом случае организм будет сигнализировать, но не каждый человек это может контролировать. Вчера даже ко мне обратился парень, вот он говорит, я бегал там в армии с бронежилетом, полная выкладка, решил побегать опять. Одел бронежилет, берцы и побежал. Думал, где-то там осталось. Нет, если вы 20 лет не занимались, то надо начинать все заново. Ви прокинулися із рання. Скільки має пройти часу, аби можна було приступити до бігу? Та хоч одразу, натощак встали, умились. Оделись і побіжали в бій. До речі, а ще до їжі. За самопочуттям, краще бігати, коли ти вже поснідав, чи все ж таки до сніданку? Це вже другий питання. Тут все залежить, опять же, від їжі, яку ви з'їли. Вона може бути низькокалорійна або жирна. Так, ну тоді порадьте, що можна їсти, якщо ми збираємося бігати. Якщо, опять же, якщо тренування планується у вас довго, там хоча б 30-60 хвилин, тоді можна покушати і через час начинать тренировку. Если у вас пробежка 15-минутная, то можно и натощак побегать. А кушать лучше всего, конечно, ну, какие-то углеводы. Это в плане там овсяночки, можно фрукты с утра скушать. Ну, опять же, хотя бы за 20-30 минут. Ну и не переедать. В любом случае, с полным животом вы нормально не побегаете. А бігати треба кожного дня? Тобто система має бути? Чи можна якось там через день робити собі вихідні? Ну, смотрите, сейчас современный мир у нас, каждый гонится за темпом жизни, и потренироваться каждый день у людей не получается. Опять же, все индивидуально. Кто у нас не привязан, к примеру, к работе, да, вот надо там на 8 утра на работу, можно и побегать каждый день. Опять же, все индивидуально. Ну, хотя бы 3 раза в неделю будет вообще супер. Давайте будемо переходити до самої руханки, бо так сталося, що реально люди сприймають саме цей біг вже за ранкову руханку. Тобто вони не розминаються одразу. Це нормально? Це супер, без розмінки? Ні, то, що без розмінки, звісно, ні. То, що люди починають себе немножечко
адаптировать к бегу, к здоровому образу жизни, это уже высокий показатель, что у нас здоровая нація. Просто особисто зі мною колись трапився такий випадок. Я не розминалася перед бігом, я побігла і реально там хапає спину і все. Ти розумієш, що ти просто реально треба було там трошки перед бігом зробити руханку, тоді би все було в порядку. Так, це 100%. Обов'язково розмінатися потрібно. Яка розминка нам потрібна для бігу? Ну, учитывая, что мы находимся в студии, мы сделаем динамичную разминку, мы немножечко согреем наши мышцы, органы дыхания и сердца, а потом сделаем статическую нагрузку, это порастягиваем икроножные, заднюю, переднюю, то есть те группы мышц, которые непосредственно отвечают. Там, Микита, тобі те все треба порозтягувати. То ми з Кирилом так поки що в бік відходимо і надаємо вам Микиту, можете нам показувати на ньому повністю експеримент ранкової розминки для бігу. Так, убираем стул. Ви знаєте, сьогодні Кирило та Світланка, як ті круті 11-класники, які форму на фізкультуру не беруть, просто сидять там десь на парканчиках. Так, ми не провалимося здесь. Ні, ми тут не провалимося, тому що тут скакало. Хорошо. К примеру, якщо чоловік виходить на площадку школьную, то там круг в основному это 200 метров. Можно на протяжении 200 метров человек может ходить просто элементарно и делать махи. Вот давайте представим, что у нас здесь есть круг 200 Добрый. Метров, и мы будем делать махи. Разминаемся, да, разминаем руки сначала, да, контролируем дыхание. Так, активнейшие махи, бо в студии дуже да. спекотно, доробить нам вентилятор. Да, да. Разочков 10-15 будет отлично. Вперед, потом обратно. Это вы можете выполнять на стадионе, на школьной площадке. Первые 200 метров у вас будут разминочные. Хорошо, можно поочередно каждую руку. Никаких вообще резких движений. Вы должны уметь чувствовать свое тело. Потому что многие приходят сразу с энтузиазмом, как будто олимпийские чемпионы начинают рвать, да, рвать ага, себя. А потом начинают, 103 да, и все. Нет, потом они говорят, что ой, бег это очень плохо на самом деле. И начинаем круговые вращения головы. Можно остановиться, чтобы никуда вас не повело. Круговые вращения, спокойно, вот видите, меня повело. О, да. А раптом, от реально, під час розминки ти вже починаєш почувати себе ну, дуже комфортно. Конечно, треба конечно. Відмовитися тоді краще від бігу, чи як, що робити? Ні, можна взяти, побігати, все одно організм швидко адаптується к нагрузці. Ми взагалі, чоловік швидко адаптується до будь-якої. То це таке короткочасне таке було затьмарення? Так, так, так. Кругові вращення можна як в одну сторону. Вот как вы заметили, я делаю три движения в одну, три движения Микита в другую. Это ширше кола. А он просто налево, направо. Хорошо. Я відчуваю свой Хорошо. Организм. Небольшие круговые вращения коленями, да. Запускаем тепло. А можна так зараз, сустав? Щоб оператор показала ікроножні м'язи в нашого сьогоднішнього атлета і Микитини. Так, для порівняння, знаєте, щоб люди подивилися, ну просто. Це все за допомогою бігу напрацьоване. Да. Ну що, це 20 років. Це, ну, не тільки біг. У нас... по вам можна вивчати анатомію. У нас і прыжки, і силова робота зі штангою теж присутствує. Зроби ще. Слухай, Микита, ну так і так і я можу. Збоку трішки схоже на те, що ти вивчаєш твірку. Розмінаємо стопи. Стопи обов'язково. Обов'язково. Так як у нас нету сучасного покриття на стадіонах, а асфальт, да, то у нас він неровний, где-то ямка. Не дай Бог оступитесь, то можна і отримати травму серйозну. Хорошо. Давайте начнем. Это у нас была динамичная разминочка. Теперь начнем с статики. Наклонились и запускаем тепло во всю заднюю цепочку нашего тела. Начиная от икроножных, задняя. Вот вы почувствуете. Вам надо расслабиться. Не обязательно пытаться там пальцы, как в школе, знаете, то затянуть за носочки. Опуститесь настолько, насколько вам позволяет ваш организм. Все, спокойно. Ти знаєш, так. Всі задні от у мене хороша розтяжка, ну видите, я з першого разу не можу дотягнутися. І ви це робите дуже легко, видно, що ну, Микита трошки напружений. Так, да, тут основна задача розслабитися. Можна одну ножку виставити вперед, на одну потягнутися. Десь по 10 секунд на кожну ногу. Желательно ривки не робити. Опять же, современний спорт прийшов уже к такому виводу, що от этими ривками ми опять рвемося. Боже, наш... фізрук у моїй школі, ви що? Такого вже не можна це робити. Це не тільки в твоїй, це в будь-якій школі. Це в будь-якій школі. Ютуб нам дає можливість посмотреть, як розмінаються зарубіжні атлети. Ну так ногу поставив і стоїть, тягнеться. Все. Хорошо. Тепер можна порозтягувати ікроножні. Встали, п'яточку упираємо, да. Чим вище ви становитесь, тим сильніше натяження в ікроножні. Ух, нічого собі. Да, це важко, там, Микита? Так, дуже сильно тягне.
Кстати, по поводу фразы «ничего себе», мне тренер один посоветовал эту фразу не использовать. Так, зрозуміло. Так, хорошо. Размяли. Теперь растягиваем переднюю поверхность. Становимся в положение по-пластунски. Можно вообще сесть по-пластунски, но к этому нужно подготовиться. Мы начнем вот с этого положения. Становимся на носочки. Да, и поочередно на каждую ножку делаем такие плавные покачивания. Растягиваем переднюю поверхность бедра. Тоже запускаем сюда кислород, кровь. Слушай, это тут труханка, что уже по темно побежишь. Опять же, смотря какой бег хочет изучить спортсмен, да, вот человек. Есть у нас бег трусцой, любительский бег. Может, он хочет подготовиться к каким-то нормативам для сдачи в институт. Это 100 метров, там километр. 100 метров – это уже спринт, там совсем чуть-чуть другая разминочка. Там, ну, я, если интересно, буду как-нибудь рассказывать. А з яким таким темпом треба бігти? Що іменно? От людині, яка новачок, скажімо, та в спорті, ну, який темп собі обрати? Ну, в студії, звісно, я не покажу, це дуже свободний біг. То есть никаких ускорений, мы не форсируем нагрузку. Опять же, вы должны спокойно. Организм вам даст, как это сказать, ну, позволит вам ускориться. Вы сами почувствуете, когда у вас есть прилив энергии, и вы можете быстрее бежать. А так, это еще на называется самом деле, другое дыхание. Ну, можно и так сказать, да. Поразминаем внутреннюю, порастягиваем внутреннюю поверхность бедра. Я, может, пойду туда, поэтому впаду с подиума. Я, может, тут статы. Вот. И сели на одну ножку. Да, растягиваем. Внутрь, а чого у вас нічого не хрускає? Хрускає. Тут кажуть, таке ще не хрускає у тих, хто займається спортом. Я поки к вам піднявся, вже рознявся на восьмий етаж. Так, да, ми теж, щоб ви не думали, шановні телеглядачі, ми теж зранку розминаємося. Можна сісти в положення плиє, дуже інтересне упражнення. Да. Це з балетом, це з балетом. Да. І все, так от стоїмо. Скільки можемо? Ну, где-то 10 секунд, опять же, мы растягиваем внутреннюю поверхность. Хорошо, ножки струсили, в принципе, мы готовы к бегу. Це, давайте. Так, сідайте, слухайте. Микита побіг, до побачення. Воду в кишеню брати? Воду не в кишеню, воду з собою взяти на майданчик, де ви будете займатися. Поставили в тенечок, потому что она будет быстро у вас нагреваться. Обязательно, без воды нельзя. Тобто а лучше коло пробегли, попили трошки, да, далі побігли. Лучше всего, конечно, в аптеке купить водорастворимые витамины. Кинули, как изотоник у вас, будет супер. Сразу восстанавливаете себя минералами, витаминами. А, тобто тоді втоми не буде, якщо ми будемо використовувати? Втома буде. Ви ж во время тренировки будете потеть. З потом виходять всі мінерали, солі. Їх нужно компенсировать. Можно сделать дома зеленый чай, лимон, шиповник, имбирь. Заварили, остудили, сейчас горячий чай ни к чему. И взяли с собой в термосе, пьете зеленый чай, такой изотоник. Как вы себе разважаете, когда бегаете? Устанавливаю рекорды. Тогда я веселый, это у меня развага моя. Ну, бегать там, я не знаю, с наушниками. Конечно, ну я без музыки не тренируюсь. Для меня это, ну, понимаете, 20 лет бегать. Немножечко и надоедает, иногда хочется как-то куражнуть себя, поэтому приходится музыку постоянно подбираю, и рок, и рэп, и какую-нибудь клубную музыку, да, очень динамичную. И когда я знаю особенно, что сегодня у меня какой-то прикидочный бег на время, нужно установить рекорд, то я именно найду ту песню, могу стоять на старте и клацать наушник до тех пор, пока я не найду ту песню, которая меня, ну, заведет. Рокки Бальбоа. Да, да, вот что-то, да, из этого плана. Было даже как-то прикидочный весь забег у меня именно под Рокки Бальбоа. Если первый раз пробегли, то наступного дня будет крепатура. Да, в любом случае организм почувствует. Что делать, ваши порады, как от спортсмена? Есть несколько видов восстановления. В любом случае, они должны присутствовать у каждого человека. Это первое, это сон, питание, это 100%, не надо игнорировать, потому что это самые основные восстановители. Баня или сауна, бассейн. Сейчас очень популярно набирает обороты, у нас криосауны нету, но есть ванна с холодной водой, то есть или контрастный душ. Пришли домой, сразу горячая-холодная вода. Тобто те, що показують у американських фільмах, коли там спортсмен, це ванна з льодом, це все допомагає. Да, я також практикую це у нас в області, я, наверное, один із перших, хто практикує такий метод восстановления. Ну і, звісно, масаж. Є ще дуже крута штука, називається міофасціальний реліз.
Это когда используются разные инструменты, там роллеры маленькие такие, двойные, шарики, пенный роллер. И можно делать без массажиста самомассаж. Катать мышцы, фасции раскатывать, ну, то есть восстанавливаться. Очень классно помогает. Это тоже можно включить в разминку. Круто, слухайте, скільки ви все практикуєте. Я тут до контрастного душу не можу ніяк дійти, просто з думками зібратися. Дуже хочу, але поки що з думками не можу зібратися. А про лід... Кстати, посоветую всім людям, даже которые не занимаются спортом, контрастний душ поможе вам лучше переносить таку жару. Да. А ще, дівчата, кажуть косметологи, що це допомагає зберігати шкіру молодість її. Та, тому обов'язково треба попрактикувати, ну хоча б спробувати, може все ж таки вийде. Сьогодні ми поговорили, навіть показали, як треба зранку себе прокидати за допомогою такого швидкого бігу, кардіотренування. І поговорили навіть про процес і підготовки, і самого процесу, і навіть відновлення після бігу.